Доброго дня, шановні учасники та учасниці нашого прес-клубу. Дозвольте мені, як ініціаторці цього заходу, розпочати нашу роботу. Ми проводимо сьогоднішній наш захід напередодні Всесвітнього дня захисту прав дитини. Нагадую, що 1 червня і в нашій країні, і в інших країнах світу відзначається ця дата, яка не стільки є святом, скільки спонукає кожного разу задуматися про ті проблеми, які є у дітей і дитинства в цілому, яка спонукає нас, дорослих, ще раз переглянути, що потрібно робити для того, щоб в повній мірі діти реалізовували право на щасливе життя, на життя у родині, на життя без насильства, життя в безпечному довкіллі, на право на ігру, право на навчання та здоров'я. І тому, відчуваючи власну відповідальність, і не тільки свою як представника громадської правозахисної організації, а відповідальність всіх тих, хто сьогодні зібралися і за цим столом, і в цьому залі, ми хотіли би напередодні Всесвітнього дня захисту прав дитини і напередодні події, яка вперше відбувається в Україні, така велика спортивна подія, як Євро-2012, провести засідання прес-клубу на тему «Сексуальна експлуатація дітей в Україні. Реалії прихованої проблеми». Ми будемо будувати нашу роботу наступним чином. В першій половині, приблизно протягом 30-35 хвилин, ми дамо слово всім учасникам, учасницям нашого столу. Юрію Павленка, уповноваженому президента України з прав дитини, Олександру Бандурці, ректору Харківського національного університету внутрішніх справ, доктору юридичних наук, академіку Національної академії правових наук, Руді Герелюхману, заступнику голови представництва ЮНІСЕФ в Україні, Ульяні Котлярової, заступнику начальника управління кримінальної міліції у справах дітей МВС, ну і мені, Катерині Левченко, президенту Центру «Ластрада Україна». Потім будуть відповіді на запитання журналістів, а потім у нас буде можливість надати слово всім учасникам і учасницям нашого сьогоднішнього прес-клубу для того, щоб продовжити обговорення проблеми, для того, щоб ще раз наголосити на тих питаннях, які необхідно втілювати в практику, для того, щоб можна було б також при необхідності сформулювати рекомендації і для державних органів влади, і для неурядових організацій. Я запрошую всіх, хто не має брати матеріали, які розкладені на столі, тут в куті вони є, це і брошури, і книжки, і інформаційні матеріали, листівки, і прес-релізи для шановних журналістів. Тож, якщо немає заперечень проти такого порядку ведення нашої роботи, я хочу надати слово першому Юрію Павленко, уповноваженому президента України з прав дитини. Дослідження не показували. Ще будемо показувати. Да, можемо ми почнемо з дослідження. Ви хочете, щоб я розпочала? Так. Добре. Добре, давайте тоді поміняємо порядок ведення круглого столу. Тоді я розпочну з презентації того дослідження, яке ви можете взяти, якщо ще не взяли. Воно видано, на жаль, лише українською мовою поки, але якщо у ЮНІСЕФ є бажання видати його англійською або російською, ми завжди будемо готові до такої співпраці. Дослідження було проведено в минулому році, на початку цього року. Воно було проведено спільно з Харківським національним університетом внутрішніх справ України, з Кримінологічною асоціацією, з Центром соціальних експертиз Інституту соціології Національної академії наук України. І після довгих дискусій серед науковців воно отримало ту назву, яку ви бачите сьогодні. Це є спроба ситуаційного аналізу. А присвячене дослідження було питанням дитячого сексуального туризму.
Потрібно відразу сказати, що термін «дитячий сексуальний туризм» передбачає те, що дорослі люди подорожують з метою отримання сексуальних послуг від неповнолітніх осіб, від дітей, тобто осіб від 7 до 18 років.